Третьою локацією стала балка за селом Богданівка. Тут у жовтні 1941 по квітень 1945 було розстріляно 54 600 осіб єврейської національності. Зараз тут пам'ятний знак. Це цифра, скажімо так, дуже приблизна. Чому? Бо цих людей приганяли з Трансністрії, їх приганяли з Одеської, Вінницької областей. Що таке Трансністрія? Бесарабія, да? Це Трансністрія, це з Румунії їх гнали, да? З Бесарабії гнали, з областей різних України приганяли сюди. Сюди йшли колони. Коли ти в документах це все читаєш, як їх розстрілювали, це неможливо читати, щоб не плакати. Цей чоловік, який читає молитву, Фелікс Філлер. У цій балці були розстріляні його родичі. Я ось читав кадиш, і я... Війна затронула кожного. Ну, затронула каким-то образом. От я ношу ім'я за свого дядю, який, увы, умер в 46-му від ранення всього. Но здесь знаходяться мої троюрные брат и сестра. Их так из Одессы пешком, их детьми вместе с родителями, с мамой отправили в такое путешествие. Но вот они и не вернулись. Мітя Биков залишився живим у ті квітневі дні 1942 року. Тоді йому було 1,5 роки. З великої родини у 33 людини, крім нього, залишились живими ще троє – мати і дві сестри. Тут приводили групами людей по 60, по 70 чоловік, роздівали їх. Ставили на колени и, соответственно, потом бросали в ямы и сжигали. Очевидно, Богом было дано такая команда, чтобы кто-то уцелел. Потому что кто-то должен был донести до мира то, что происходило в эти ужасные моменты. К сожалению, я бы хотел, чтобы вся моя семья была жива. Ну так не получилось. Я один із тих, із чотирьох, який залишився жив. Вижило тоді 127 осіб. Звідти і кількість посаджених дерев. Почти год без, ну, буквально без нескольких днів з того моменту, як тут були посаджені дерева, як тут була висаджена алея пам'яті, ініційована Мітею Биковим, одним із 127 виживших в цій, в общем-то, гігантській катастрофі. И эти деревья, ну, с трудом приживаются, потому что земля действительно пропитанная кровью, и действительно оживить ее очень сложно. Ми взяли з собою фаховий десант наших студентів. Насамперед, сьогодні були ті, хто вивчають картографію, геодезію. Саме на території, яка відведена під господарську зону Національного природного парку, ми будемо своїми руками, на своїх кресленнях, на своїх кадастрових картах робити те, що колись було тут місцем поховання тисячок людей. А зараз маю велику надію, що це буде місце спогади. Ми зробимо один із цих бараків, де живцем спалили людей. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.